вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про одне з найбільш обговорюваних питань на Закарпатті протягом ледь не останнього року. Власне, тема – це відновлювана енергетика та імовірна побудова вітряків на Божавських полунинах. Гості програми сьогодні, представляю вам їх, Олександр Соломко, депутат Воловецької районної ради, Луї Клерміньо, представник інвестора компанії-забудовника, Василь Готра, голова Пилипецької сільської ради, та Андрій Когут, парапланерист. Дякую за те, що згодились взяти участь в нашій програмі. Ну і для наших глядачів одразу зазначу, ми маємо представників різних сторін, які, ймовірно, будуть дискутувати з цього питання. Але, власне, ми зібрали вас сьогодні, аби донести до наших глядачів думку кожного з вас про те, що ви хочете сказати. Ну і перше питання, очевидно, загальне. Чи потрібна Закарпаттю і Україні, зокрема, відновлювана енергетика? Адже зараз дуже модним стало говорити про те, що вона насправді потрібна. Це дозволить зекономити ресурси в контексті війни з Росією, в контексті агресії. Тобто, будь ласка, ваші думки. Ну, пане Луїк, до вас, очевидно, перше питання. Ви представник компанії інвестора, так? Ну, спочатку можна сказати, що наверняка Україна вирішила, що це треба, просто із-за того, що створили такий, ну, і зелений тариф, і ціла законодавчу базу, да, і, ну, за цим стоїть факт, що треба потихоньку Україні перестроїтися на нові види генерации электроэнергии, и в том числе, ну, из-за того, что есть сложности, скажем так, и с газом, и с углем, и так далее. Это, скажем так, практическая сторона прямо сейчас. Ну, если имеет тоже чуть более перспективы, закончится углероды во всем мире, есть вопрос типа глобального потепления, и в том числе для этого есть требования со стороны Евросоюза, чтобы Украина не ну, как член, скажем так, большой группы, которая старается решить эти большие как, проблемы, что она делает тоже свою долю. А потом, ну, мы как просто приходим внутри среду, которая уже, ну, создана именно законодательно в Украине, которую считаем, что положительно, и поэтому как развивали этот проект. Я понимаю, что есть разные мнения, как и мы тоже стараемся учесть мнение всех. И видим сегодня, как смогли учесть или нет. Питання до вас одразу. Чому саме вітрова енергетика, чому саме на Боржавських полонинах? Ну, есть разные виды там, зеленой электроэнергетики. Самые популярные – это солнечные и ветровые, потому что, ну, как более как узкий – это биомасса, потому что там есть, надо создать целую цепочку и, там, поставки топлива. Это, ну, как сложнее это делать, на тиражировать на большой масштаб. Есть геотермально, ну, тоже это исключительно в каких-то местах. Я понимаю, что есть какой-то там для этого перспективы в Закарпатье. Наша компания в Турции имеет больше, чем 300 мегаватт геотермальный, поэтому это что-то, которое мы тоже понимаем. Но почему здесь ветер в Закарпатье? Я думаю, что есть тоже парапланеристы, для них тоже важен ветер, поэтому мы хотя бы согласны одно, что там ветер есть. І як ми від цього відходили. Ну, власне, питання вітру і питання парапланеристів, я вже бачу, що пан Андрій одразу має певні Так, у мене вже по цій репліці, це з чого я можу почати. Ну, дивіться, з вітром все просто. Є таке поняття в метеорології, називається градієнт вітру. Да, є така фундаментальна праця відомого пілота і дослідника, це Деніса Пегіна, де він описує всі процеси, як утворюються дощі, вітри, термічні потоки. Він каже, градієнт вітру, в принципі, дуже простий. Чим ви вище над поверхнею землі, тим вища швидкість вітру. Так? Тобто, якщо у нас на поверхні землі, наприклад, сьогодні вітер 5 метрів в секунду, на 1000 метрів він буде 10 метрів в секунду, на 2000 метрів він буде 15 метрів в секунду. Тобто, логіка дуже проста. Чим вище ви підніметесь над землею, крім того, вітер не має перешкод, так? Нічого йому не мішає розганятися. Якщо навіть станція стоїть в полі, є таке поняття приземна турбулентність, тобто сама земля створюється. А коли стоїть це справа на горі, хороший тиск вітру, хороша середньорічна сила вітру, і тому по логіці найвищий КПД буде мати станція, яка стоїть саме на хребті на горі. Тобто, якщо вона не має перед собою контрсхилів перешкод, і якщо вона знаходиться на висоті там більше 1000 метрів, ну це просто джекпот. Ну, бачите, ви розповіли про переваги практично. Але да, чи... це ну, звичайно, що доцільніше ставити в горах. Друге по доцільності це пагорби, високогір'я і бризи. Тобто, взагалі для вітрової енергетики найкраще це бризи. Ми знаємо країну Данію, яка
оточена з трьох боків морями. Бриз – це таке унікальне природне явище, коли вітер весь час здує з моря на берег. Постійно. Тобто цілий світловий день, вночі там трошки по-іншому, але практично це, і крім того, там Данія є сама виробником провідним в світі вітрових генераторів, і якби сам Бог велів їй це. У нас також на півдні України поширені вітрогенератори. І це по Європі також багато на плато, на таких гірських масивах ставлять вітровіці, де багато гір. Наприклад, якщо територія Австрії більше 50%, це там гірські різні плато, масиви, навіть високогір'я, тобто там вони собі можуть дозволити досить багато будувати в горах. Ви сказали про економію викопного палива, вугілля і газу. Що вітрова енергетика у нас економить, ми говоримо про Україну, да? Зекономить нам багато газу і багато енергетики. Значить, буквально місяць тому компанія «Укренерго», якщо я не помиляюсь, склала свій звіт. Тут є слайди, ви можете подивитися на них в веб-сторінці. Можете показати їх ось на ту камеру. Ну, я буду по суті. Значить, керівник Ковальчук це заявив про таку ситуацію, яка склалась в Україні, зелено-вугільний парадокс. Тому що інфраструктура генеруюча України будувалася, як ми знаємо, в самі світлі часи при Брежневі, коли було багато нафтодоларів, будувалися атомні електростанції масово, ТЕЦ, ТЕС і так далі. Значить, вони видавали, у нас з'явився зелений тариф, прийшло в країну багато інвесторів, які захотіли ставити зелені станції, і от «Укренерго» минулого року якби проснулися, зробили, хтось там дуже розумний зробив розрахунки, і вони сказали, що навидавали вони тих умов на 7,5 тисяч мегаватт, а без впливу на баланс енергосистеми вони можуть підключити тільки 3 тисячі. Як ситуація виходить? Вони запланували три рішення. Перше – не розвивати зелену енергетику. Понятно, що це відпадає, тому що у нас є зобов'язання перед Європою, Європа нас кредитує, створює всі умови. Друге – це знижувати рівень генерації атомними станціями, які в нас є. Ну, якщо вони не бабахнуть, як Чорнобиль, поки що самі зелені, скажімо так, і збільшувати базу теплових станцій, і вони наголошують саме газопоршневих станцій, тобто які працюють на газу. Це, грубо кажучи, двигуни внутрішнього згорання, які спалюють газ, який не менш дорогий, ніж вугілля, і тим самим балансують систему. Більше того, вони просять, чому газопоршневі станції? Тому що вони найбільш маневрені. Тобто нам потрібно зберігати баланс системи. Як збирати баланс системи? У нас є вітряки, які крутяться, дають певне КПД при певній силі вітру, є сонячні панелі, коли є сонце, але в загальному по країні не можна дозволяти перекос енергосистеми. Тобто, якщо десь іде пікові навантаження, їх треба балансувати з іншої сторони системи. Для цього створені гідроакумулюючі станції, які закачують воду, а потім її зливають. І самий швидкий спосіб швидко реагувати на зміну балансу системи – це саме газопоршневі станції. Другий по швидкості – це ТЕС. Теплові станції, які палять вугілля. І тому «Укренерго» нам каже, якщо ми далі будемо збільшувати базу зеленої енергетики, ми повинні розширяти базу ТЕС і будувати для нас новий вид маневруючих потужностей – це газопоршневі станції. От ви знаєте, там «Сіменс» щось поставляв в Крим, там якісь ці. Щоб цю систему збалансувати, тобто ми повинні збільшити спалювання оцих викупних ресурсів, дуже дорогих, газу і вугілля, для того, щоб балансувати з зеленою енергетикою. Тобто, ну, питання до представників, так, на перший погляд, наша зелена енергетика в Україні щось зовсім не виглядає зеленою. І друге питання про Бурштинський енергоострів. Чомусь у ваших презентаціях ніде не сказано, що частина Закарпаття, Львівської області, Івано-Франківської входить в так званий Бурштинський енергоострів, який є відокремлений певною мірою від енергосистеми України, має дуже малий вихід. І навіть коли у нас була криза, оце здається, коли почалась війна 2-3 роки тому з електрикою, коли там були якісь планові відключення, тобто інфраструктура не може передати на велику Україну енергію з Бурштинського енергоострова. Питання в тому, чи закриють, якщо ми набудуємо по Боржаві і по інших хребтах багато зелених станцій, чи закриють Бурштинську ТЕС і інші ТЕС, розміщені всередині енергоострова? Ну, власне, пане Олег, питання до вас. Очевидно про те, що яка користь Закарпаттю буде від цих вітряків, що ми зекономимо, чи навпаки, що ми виграємо? І, власне, наступне, так, на всіх балансування мережі газовими, газопоршневими і ТЕС-станціями. Во-первых, я очень, как вы хорошо описывали по поводу там вітроенергетики, я, к сожалению, не могу столько сказать в подробности по поводу
парапланеризм, извиняюсь. Но насчет, вы тоже напомнили факт, что сейчас в Украине 50% электричества делается именно атомным способом. Да? И риски атомной энергетики в Украине очень хорошо известны. Но не только по поводу атомной станции, еще надо сказать, что по поводу базовой сейчас угольной станции, вопрос это то, что все эти станции, они уже полностью амортизированы, то есть их жизнь, они уже должны были закрыться или должны закрываться нормально через максимум 5 лет, исходить из того, что, до чего они были построены. Да? Поэтому, действительно, как оно ни было, вопрос это, сколько стоит там новая генерация и насколько стоит именно там по сравнению ветроэлектроэнергетика. Да? И в этом смысле использование именно газопарочных генераторов, оно достаточно доцельно. Потому что, во-первых, если смотреть по поводу окружающей среды, они намного чище, да? Не только по CO2, по всех остальных параметрам, да? Это намного лучше, чем ТЭС, вы напомнили пример Бурштин. Спаливание газу, оно более чисто, чем спаливание угля. Да, да. То есть КПД выше, поэтому спаливается меньше углерода. И второй вопрос, это то, что есть намного меньше недожиг и там разных, серы, разные еще элементы, которые... Именно перейти на газ – это то, что большинство стран делали, чтобы уменьшивать долю эмиссии CO2. Да? Даже просто закрыли тест на уголь, чтобы перейти на газопрочный. Да? Так оно есть в много странах, которые не знали, как или не имели возможности дальше развивать зеленую энергетику. Може, з тим пов'язано оця історія, що в Німеччину ведуть, попри заперечення Євросоюзу, оцей «Північний потік-2»? Через те, що там дуже висока база ТЕС в Германії, 39% по даним «Укренерго», і у них є виробники газопорошнових станцій, там потужно, «Сіменс», наприклад. Да? Чи пов'язано з цим, що от вони мусять вести «Північний поток-2», щоб забезпечити пальним газопорошнові станції? Я так не сказав би, Давайте постараюсь закончить предыдущий вопрос и потом перейти. Для того, чтобы не было транспорта газу через Украину. Это ясно, как белый день. Это первое. И второе. Я просто хочу задать питання. От мы говорим, что дешевше, спалювати газ чи вугілля. А я пропоную еще дешевше. А что дешевше? Вітер еще дешевше чи ні? Мені здається, що вітрова енергетика ще дешевша, ніж газ, і ще дешевша, ніж вугілля. Слава Богу, він дує. Давайте пан Лоїк завершить свою думку. Є два моменти здесь. Це вопрос по поводу, скільки воно стоїть, і вопрос по поводу іменно балансировки, які були поняті. Я вважаю, що вони реальні вопроси, які стоїть обсуждати. По поводу іменно балансировки, із цих 7 гігаватт, які задекларовані в Укренерго, навіть половина нереальний проєкт. І навіть це послова іменно Ковальчука. Да? То есть, с другой стороны, вопрос даже до того, который остается, остается. То есть, этот вопрос не является... Вы говорите, что 7,5 тысяч мегаватт, это неисполнимо. По словам именно директора Укренерго Ковальчука, да, он считает, что там живые проекты только половины. Ну, все равно у него... Дивіться, вони кажуть, що вони вже видали технічних умов. Да, я знаю. Тобто вже прийшов інвестор, вже приніс проект станції, вже порахували її потужність, розрахували, куди вона як буде підключена, і порахували 7,5 тисяч мегаватт. Так що в початку, коли ще приблизно 10 років назад, коли почав як зелена енергетика, да, не надо было ничего показать, чтобы получить технические условия. То есть люди, которые ничего не имели, кроме идеи, могли бы их получить. Да? И эти проекты числятся в ТУ. Поэтому вопрос с другой стороны. То, что Ковальчук говорит, я с этим... потом это не меняет то, что вы говорили, да, что действительно проблема остается. Да? Я не говорю, что это все придумано. Да? Даже если это будет 4 гигаватт, это все равно начинает быть проблемой. Тем больше будет проблема. Совсем больше 3. Да. Вопрос не в том, что это в абсолюте. Надо понять, как балансировать и где балансировать. Да? Почему? Сейчас очень быстро развивается солнечная энергетика. И это значит, почему так? Потому что очень, это
просто надо найти место, устанавливать, за 4 месяца можно это делать. Да? И когда солнце будет, он обычно ну, везде, ну, это летом, это днем. Да? И поэтому надо его балансировать, потому что, примерно, ветер не везде дует одновременно. Да? И если имеем только солнце, это сложнее балансировать. Потому что если будет и солнце, и ветер, друг друга они балансируются. Например, больше ветер зимой и больше солнце летом. Поэтому и тоже важно, что был бы ветер не только возле моря, потому что тогда будет ветер везде одновременно, а ветер там, еще и в Карпатах, чтобы как раз можно было друг друга балансировать. В этом смысле иметь проект именно по ветру, именно в Закарпатье, это наверняка ну, либо поможет, либо хотя бы не настолько проблемно, как добавить другие такие мощности в другом месте. К этому надо еще сказать, что вы говорили по поводу примера Германии, да, и даже в Украине сейчас есть тариф, который не является плохой, и поэтому инвесторы пришли, да. Наивысший в Европе у нас сейчас, но он раньше не был самый высший, и через год он будет уменьшенный, да, поэтому весь вопрос, почему дается такой тариф сначала, и почему сейчас Украина перейдет на аукционы, да, это потому, что сначала надо создавать условия, чтобы стартовать эту индустрию, да? И потом, когда она уже на ногах, она потом будет развиваться по другим правилам, чтобы снижать себестоимость. Поэтому здесь в Германии тоже было, сейчас идет переходный период, потому что они захотели закрывать резко атомную энергетику, и к этому это довело до увеличения потребления угля. Дивіться, у мене є тут схема. В Германії атомна енергетика – це всього 13% генерації. 13%. Ну, в Україні, дивіться, от схема від Ковальчука. В Україні АЕС генерує 55% всієї. А в Германії АЕС їм не повезло. Всього 13%. Ну, а 50% – це газ і вугілля. Вугілля, вони, тепер дивіться, у нас, здається, Україна така брудна на старих брежнівських теплових станціях, у нас доля ТЕС 29%, а в зеленій в Германії, яку нам ставлять в приклад, 39% ТЕС. Пане Андрію, пане Лик, я пропоную, власне, від таких високих матерій енергетичних перейти до більш приземлених. Тому що закарпатцям, очевидно, буде цікаво знати, що вони від цього отримують, або що вони від цього програють. Тому що геополітика геополітикою, це, звісно, добре, але безпосередньо. Ось маємо представників двох районів – Міжгірського, Воловецького. Так? На Воловеччині підтримують цю ідею, на Міжгірщині – проти. Що, якщо можна, коротенько, що ви пропонуєте місцевим громадам взамін, якщо теоретично вони погодяться на побудову вітряків? Зокрема, на території Воловеччини, на території Міжгірщини і так далі. Що вони від цього будуть мати конкретно? Скільки гривень доходу в бюджет, скільки економії, робочих місць, доріг і так далі? Це мені вопрос. Так, питання до вас, як до інвестора. Да. А потім ми вже це обговоримо з представниками самоврядування. Да. Я тут коротко дві речі хочу сказати, що ну, головні направлення, де ми вважаємо, що цей проєкт допомагає розвитку регіону, да, це що у нас є соцпрограма, да, это первый момент, то есть это деньги, которые мы тратим дополнительно, потому что видим, что регион не может нас принять, если не видеть тоже для себя дополнительные плюсы, да, потому что вопреки других там, занятостей, другие деятельности, у нас нету очень много рабочих мест. Поэтому мы хотим что-то давать другим путем, да, и это именно вот это вопрос соцпрограммы. К этому есть, конечно, еще вопрос по поводу аренды земли, и есть вопрос, что, ну, я думаю, что это будет дискуссионный вопрос по поводу тоже строительства дорог. Я думаю, что для этого представители местные советы будут как лучше, ну, я не хочу монополизировать, как сказать, слово. Но я хотел заодно сказать еще, что я, ну, сначала этот проект мы видели, что есть противостояние со стороны Межигорья, да, и, ну, на фазе девелопмента там, ну, шли, там, делали этот проект,
И видели, что и в том числе там были, как, извините, не дельтапланеристы, а парапланеристы. Дельтапланеристы тоже, можно их вот смело называть. Да. Ну, Межигорье тоже, как выразил свое как недовольство по этому проекту. Поэтому с нашей стороны, ну, было тоже обвинение, что мы не будем обойти процесс ОВД там, по экологии и так далее. Ну, мы процесс ОВД, мы его начали. И как раз мы начали вот это все только на части, которые не касаются Межигорья, которые не касаются тех вершин, которые вмещают, ну, где мы могли вмещать парапланеристы. Поэтому мы как раз хотим не идти в противоречие, не идти в конфликт, начинать только с тем, которое не является спорно, да, и имеет возможность диалога, как и сегодня, надеемся, с другими там, с людьми, которые имеют другое мнение, чтобы развивать вторую часть, тогда с учетом всех пожеланий, ну, и возможностей, которые можно учесть, и как-то это делать гармониозно при возможности. Так, дуже швиденько. Я буду дуже коротко. Так. Дивіться, завершити ту тему з енергетикою, з балансуванням. Значить, дивіться, Укренерго зробила самий оптимістичний варіант. Тобто вони просять в держави 65 мільярдів гривень на побудову бази газопошнових станцій, ще там 800 мільйонів на якийсь там софт, розробку по прогнозуванню. І вони видають нам результат. Це ми теж говоримо вплив на місцеве населення, ми говоримо вплив на населення України. Вони нам дають результат, що при самому оптимістичному сценарії до 2022 року ціна для споживачів на електрику повинна вирости на 48%. Тобто що ми в результаті? Тобто Олександр сказав, що ми палимо дорогий газ, ми палимо дороге вугілля і платимо за нього сумасшедші гроші, давайте ми будемо використовувати енергію вітру. І я так розумію, може він вважає, що ми знизимо там вартість електроенергії чи щось іншого. Так от навпаки, ми повинні збудувати багато станцій, які будуть палити газ. І нам високий чиновник каже, що дорогі споживачі, при самому оптимістичному, це вартість електроенергії для вас зросте на 48%. При середньому прогнозі це 57%, а при найгіршому це на 99%. Тобто в Україні повинна зрости вартість електроенергії. Весь вопрос здесь, это то, что я понимаю, ну я был на той презентации, прекрасно понимаю, о чем речь идет. Вопрос это то, что это взять отдельно, да. Ну, надо тоже понять, что если не делать то, что сейчас делается, тоже надо будет перестроить все ТЭС, которые есть, и это тоже будет дорого. И тогда надо будет посмотреть, насколько она будет дороже или дешевле. И я не уверен, что, я даже сказал бы, что если просто перестроить все на угли, как то, что сейчас есть, оно будет дороже, чем то, что делается с учетом и стоимость строительства самих станций, и стоимость топлива на жизненной станции. У меня такое питання. В межах Бурштинського енергоострова, в якому будуть ваші станції стояти, і Сколівської, ви чули про плани закриття Бурштинської теплостанції чи інших теплостанцій? Десь вони обговорюються? Чи зменшення кількості блоків, наприклад? Ну, і в чому здесь вопрос? То є... Якщо ми збудуємо потужності, там, кілька, 10 станцій по 120 МВт, забезпечимо і так забезпечене Закарпаття, чи я тоді зрозумію зміст, що таке зелена енергетика? Ми побудували вітрові станції, закрили Бурштинську ТЕС і все стало зеленим. Смотрите, у вас є дані про те, що Бурштинську станцію збирають? Тому що Вікіпедія пише, що у керівництві Бурштинської станції є зараз в планах добудувати два нових блоки. Смотрите. Сейчас тогда, ну, вижу, что ну, у нас очень высокий технический уровень, да. Я сейчас хочу... два месяца. Пожалуйста. Здесь сейчас ситуация, как она есть сейчас, да, это значит, что в, ну, если делать коротко, да, есть несколько блоков в этом тесте, есть один блок, который надо оставить горячий. Да. Мы можем строить зеленую энергетику только в рамках того блока, потому что вдруг нет ветра, надо перестраховать. Ну, весь этот остров, если смотреть на термин больше, чем 5 лет, должен, свое существование уже должно прекратиться. То есть Украина должна присоединиться к Европе, то есть вся Украина станет Бурштин, если сказать по... И тогда вопрос станет реально, что будет что делать дальше с, этим, с этой станцией, в том числе потому, что сейчас, конечно, есть такой, такая проблема, что тем больше есть ветроэнергетика или солнечная энергетика внутри того максимума 200 МВт, который там один блок, да, тем меньше ДТЭК может экспортировать за границу.
границу. И сейчас как они экспортируют? Они экспортируют на основании того, что в Украине требования именно экологически намного ниже, поэтому они могут использовать старое там оборудование. Да? Поэтому здесь... Кажут, что новые хочут ставить, два блока. Если ставят новые, которые, это, может быть, почему бы нет? Вопрос это, что они должны быть, когда уже вся Украина будет тоже присоединена к, как буршин к Европе, это уже не будет иметь назначения. Це в часових рамках приблизно 10 років. Я пропоную припинити цю дискусію щодо Бурштинської ТЕС і цих високих матерій. Давайте перейдемо до питань, які безпосередньо хвилюють Закарпаття. Чому Міжгірщина відмовилась, чому Воловеччина за? Пане Василю, чому на Міжгірщині про? Ти ось пан Луїк самого початку сказав, що Міжгірщина проти. Тим більше це стосується безпосередньо вашої сільської ради. Міжгірщина не проти. Запропонували пану Луї, ну, представнику від пана Луї, від цієї фірми, щоб перемістились на 20 кілометрів в інший бік, або знайшли інше місце, просто не, щоб не портити вид, не засоряти боржавські полонини, не робити з них промисловий якийсь ну, край. Ми сьогодні знаєте, який у нас день. Сьогодні у нас 26 квітня, дата, коли річниця Чорнобиля. Де його будували? Будували його в райському місці, в Прип'яті. І люди, які звідти приїхали, завжди розповідали, що ну, такого гарного місця в Україні просто не було. На сьогоднішній день наші боржавські полонини – це як рай на землі, скажімо так. Це перлина не тільки Закарпаття, це перлина України. Хто був, той знає. Ну, це всі, ну, це ну, не одне з найгарніших місць України, скажімо так, не будемо ставити на перше місце, можливо, для когось щось інше. Зараз візьмемо, бахнемо там вітряки. Давайте, ну, ну як можна зробити з такого краю промисловий край? Змістимось просто в інший бік. Так, Андрій, хватить тобі вже. Ні, ні, яке не ваше питання. Значить, дивіться, я так розумію, це бенефіс Андрія Кого. Так, так, це мій бенефіс, тому що ми говоримо про будівництво не тільки вітряків, а підстанцій трансформаторних і розподільчих пунктів на полонині. Які ми чорні діри, як ми вас там чимо жити, чи ще щось, чи як літати. У Львові представнику громади, де ми ходили з вами на зустріч, ви виділили рівно 4 хвилини, щоб я сказав щось про нас. Тобто ти зараз зі Львова приходиш і вчиш мене любити свій край, свою батьківщину, розказуєш, які тут види класні, розказуєш мені про все, що хочеш. І взагалі, чекай вас, Олександр, ви ж депутат. Я хочу все-таки наголосити Андрію на те, що ми собі живемо в Оловецькому районі. І радості від тебе, як парапланериста чи дельтапланериста, не маємо жодної. Слава Богу, не маємо й біди, але радості в нас нема від тебе. Тепер наступне. Складається таке враження, що в нас взагалі комунізм, і як тільки ми почнемо будувати вітряки, все відразу рухне. Втікнуть туристи, пропаде живність у нас всяка, перестануть жити яфини. Брехня. Повна нісенітниця. І прошу мене вислухати, не перебивати. Ти ніколи не даєш слово сказати. Обклався там своїми талмудами і вирішуєш, як нам жити. Я думаю, що ми це переведемо в площину наукову, і хай вони розказують. А я тобі говорю, як представник громади. Для тебе вони генерують мегавати там, чи ще щось, а для мене це кошти, які надходять до бюджету Воловецької селищної ради. Тебе хай не цікавить скільки, я а зараз знаю. Скажу. Якщо ти даєш більше Воловецькій селищній раді, то скажи. Це є твій бізнес, про який ти мовчиш, шановний. Це є твій бізнес, який має зараз загрозу до зникнення. Це ти про це говориш як про хобі, а насправді це твій бізнес. Тепер відносно того, що ти нам нічого не даєш, я хочу сказати, що на противагу отого от прищавого, як ти казав, айтішника, який готовий 700 тисяч там чуть ли нам не платити, вони нам дають реальні 700 тисяч. Тепер я тобі наступне питання задаю. А що зробила держава і громада для того, щоб вони платили? Та нічого. Вони самі все роблять своїм коштом, шукаючи в нас, у депутатів районної і селищної ради підтримку. Так от, 700 тисяч гривень, на відміну від його цих всіх теорій і великих матерій, вже дає нам інвестор у вигляді орендної плати за земельні ділянки, які ще в принципі не приносять інвестору ні одної копійки. Де вони будуть розміщуватися? Вони будуть розміщуватися над Воловцем, на території Воловецької селищної ради і виключно на території Воловець, що? На Високогір'ї Карпат. На Високогір'ї, яка тобі різниця? На Високогір'ї Карпат, на території Воловецької, до речі, не Жовтівської, чого ти мовчиш?
Ні, біля того у нас відразу за перевалом будуються станції вітрові. Львівщина розвиває, все нормально. Просто там би тобі рота швиденько закрили із твоїми талмудами. А ти приходиш зі Львова, мене вчиш, як мені гроші заробляти і жити. Розумієш? Я тебе одне прошу. Ви вже нас перелюбили всі. Розумієте? Ти тут починаєш розказувати про Крим, що в тебе Крим забрали. Хто від тебе Крим забрав? Іди та літай. Іди літай. Чоловіче, іди, політай над Кримом. Від тебе, чекайте секундочку. Від тебе Крим ніхто не забирав, як і для мене. Просто забрали для інвесторів. А ти собі йди і літай, там такий самий вітер дує. Чому ти ходиш в Європу, літаєш, ходиш в Ніжир, літаєш, а в Кримі не можеш літати. Іди політай. Я не думаю, що тебе хтось ув'язнить. Це відносно того. Давайте я все-таки закінчу. Є соціальні проєкти. Наш район на 94% дотаційний. І не ти там нічого не зробиш із тим. Зроблять лише інвестор, зроблять інші кошти. Ми самі не вміємо поки господарі що заробляти. Зроблять. Секунду. Ми самі не вміємо. 25 років незалежності доказали, що Воловецький район не навчився сам себе забезпечувати. Ми залежні від дотацій, ми залежні від субвенцій, ми залежні від інших грошей. Тому, коли приходить до нас будь-який інвестор, ми йому раді. Ніхто не хоче незаконно будувати, ніхто не хоче, щоб ті гори завалилися, ніхто не хоче зробити на кістках, на крові людей бізнес чи електрику добувати, розумієте? От вони собі дозволяють апокаліптичні настрої, розумієте, щоб було в людей, що все зникне, це неправда. Всюди по світу. Всюди по світу, всюди в горах, в Швейцарії, в Австрії. Я не вірю, що там дурніші люди живуть, ніж у нас. Ні, там все робиться. Єдине, що я хочу, от ти це будеш контролювати, щоб було правильно побудовано, щоб родючий шар ґрунту було знято, а потім поставлено на місто, щоб була рекультивація. От на цьому я тебе запрошу. А розказувати мені, що прищавий отішник більше дасть, ніж вітряк, це десь собі дітям розказувати в дитячому садку. Пане Василю, а ви завершите вашу думку, так? Добре сказав. Пан Олександр, Воловецький район за 25 чи за 27 років не навчився заробляти. Ну, хай Міжгірський навчився. Міжгірський навчився, слава Богу, і навчився саме на рекреації, на туризму і так далі. І, мабуть, не треба так все продавати, отак задешево, якось зважувати на плюси і мінуси. Тобто ми поставили на ваги з нашим районом, з нашою громадою, з головою районної ради Василем Михайловичем Чором. З одного боку туризм, з іншого боку от цей інвестор, який зайшов з цими вітряками. У нас туризм виграє, у нас сільська рада не дотаційна Пилипецька, у нас 1 200 000 приносять саме туристи. У нас, крім того, що це офіційні, ну, те, що приносить, у нас люди менше почали їздити на заробітки, так як кожен приймає у себе вдома туриста. А це з 1 грудня по 1 березня, це з 1 травня по 1 вересня. Це ви не знайдете, станом на сьогодні, за ці останні 3 роки, ви не знайдете місця, де можна би було поселитися безпосередньо в Пилипці чи в Подобовці. Це так само стосується і Воловецького району, і Воловця. Не можу не запитати, так, пане Олександре, ну, власне, каже пан Василь про те, що Міжгірщина навчається потроху заробляти на туризмі. В чому проблема у Воловеччині? Чому там не заробляють на туризмі? Я хочу сказати одне, бо Міжгірщина навчилася заробляти на туризмі, я лише радий. Я Василя Васильовича знаю не один рік. Я більше скажу, і Воловеччина навчилася заробляти. Так. Просто Олександр лише... так сказав, це його слова. Я офіційно заявляю, що Воловеччина на туризмі не навчилася заробляти. І от коли ми побудуємо вітряки, Воловеччина навчиться заробляти на вітряках і на туризмі. Чудово, прекрасно. Тепер я би хотів чітко розмежувати. Що він хай собі літає над Міжгірщиною, там хватить місця для нього. А ми собі на Воловеччині побудуємо вітряки. А якщо залітаєш на Воловеччину, навчися лавірувати між вітряками. І все. Василь Васильович, ми в Воловецькому районі будуємо, а ви собі в Міжгірському районі розвивайте туризм та рекреацію. Ми будемо розвивати такого, вітряки що от і туризм в Воловецькому районі, а не зачіпаємо інтереси Міжгірського району. Туризм ударить. Ці вітряки б'ють по туризму конкретно. Люди приїхали на Міжгірщину подивитися на боржавські полонини, подивитися на дику природу. Люди не приїхали туди подивитися на вітряки, на промислову базу. Ще раз повторюю пану Олександру. Перше питання було на тому, що Воловець не навчився заробляти. Взагалі нічого де заробляти, це його слова. Хоча, кажу, дуже багато людей живе з туризму. А як живе? Зустрічаючи туриста на вокзалі, довозячи його в Пилипець чи в Міжгір'я. Це перше. Так, ці кошти, можливо, не податковуються, але це серйозні кошти. А друге питання в тому, що турист, який приїжджає, от Гукливе, да, і кінець Воловця, це все в турбазах.
Вони так само живуть, всі забиті так само влітку і взимку, як у нас в Пилипці. Це ж теж треба врахувати. Просто не прийде турист. Турист просто не прийде, будучи. Це маніпуляція фактом. Це по-перше. По-друге, можна я добавлю? Ні, ви не побудуєте це навіть, це ваші мрії. А друге питання, хочу сказати. Друге питання про законність була мова, так? Ну так давайте про законність поговоримо. Приходить інвестор, з'являється в Пилипецьку сільську раду. Каже, так і так, от такий проект. Кажу, давайте ми порадимось, винесемо на громадське слухання. Ну, станом на сьогодні не можемо дати відповідь. Порадились, пояснили. Ми не даємо згоду на це. Інвестор що робить? Іде до голови районної ради. Там так само вивчили питання, сказали, знаєте, ми ставимо на перше місце все-таки туризм. Вибачте, ми вам відмовляємо. Але не відмовляємо, що взагалі забороняємо будувати на території Міжгірського району. Ви, якщо можете, змістіться в інше місце, щоб не портити краєвид. І ну, десь більш глухе як, місце, як скажімо так. Це інше ну, за 20 кілометрів це від Торн, це може бути і Торнський перевал, і трошки далі, ближче до Хуста. Там за селом річкою, там є ближче до Рипинного. Ну, тобто просто змістіться. Що робить наш інвестор, який дбає про законність, який прийшов вкладати сюди свої гроші? От такий от добрий. Знаєте, у нас завжди щось надіється, Воловець так надіється, і більшість українців надіється. Хтось прийде і нам допоможе. Такого нема. Гроші потрібно заробляти, самому заробляти. Для цього треба вчитися, для цього треба працювати, для цього треба розвиватися. А то, що прийшов інвестор, от манна небесна, так інвестор, мабуть, щось хоче, то, що він сюди прийшов. Я думаю, що безплатний сир буває в мишоловці. Я продовжу про законність. Інвестор просто нас обходить. Йде собі в Свалявський район, який на нашій території, безпосередньо на території Річківської сільської ради, от голова їхньої райдержадміністрації, бере і підписує якісь документи, причому на землях, які належать Міжгірському району. Ми з скаргою звернулися в прокуратуру району, вони там розбираються. Друге питання. Інвестор йде в Воловець, зміщається на 50 метрів від лінії Боржавських полин від Міжгірського району і вважає, що він нормально поступив. Тобто на 50 метрів просто зміщається по периметру і думає, що він буде будувати. Це так їздити все одно будете нашою дорогою. Питання і так не задавайте питання. Я про законність просто кажу, ви опять знову говорите про законність і про все інше. Ну, давайте, нехай вже пан Лоїк відповість. Скажи, скільки ти заплатив у Пилипецьку сільську раду за останні два роки, як парапланіруєш додати? Я скажу по людям. Чого? Ми кажу. Він платить за послуги, які отримує, їсть, спить. А що він там як бізнес свої веде? Що наші люди, нашої громади, які проживають у Пилипці, ну, на території Пилипецької сільської ради, вони мають точніше можливість залишитись в Україні своїми сім'ями, так. І не потрібно виїжджати їм в Чехію і в Росію десь зараз на заробітки. Ну а чого ви хочете, щоб наші виїжджали тоді? А я не хочу. Ви так само приймаєте, створюйте умови, приймайте. Це достатньо поговорити. Беріть, приймайте туриста. Нам. Ваші туристи так само. Давайте не переходити норми. Андрію, я коли приїжджав до тебе достатньо. Нормально говорити у Львів. Ти був тоді налаштований на яку співпрацю. Коли ти зрозумів, що ми готові вам дати цей коридор 2,5 кілометра і забирати ті, як ти говориш, дотичні поміжі між Свалявщиною, між Свалявщиною, наголошую, і Міжгірщиною, а не між Воловеччиною і Міжгірщиною, вітряки, ви відчули смак крові і ви вирішили піти далі. Розумієте мене? Я вже відповім. Відповість він. Пане Андрію, дуже коротенько, тому що пан Лоїк теж Вікторія, хотів би очевидно. Львівщина величезними темпами розвиває вітрову енергетику. Вітрову енергетику. І він про це знає прекрасно. Пане Олександр, ще раз повторюю, ви чули десь на Львівщині, щоб були боржавські полонини? Там є десь якийсь хребет такий гарний, як в нас? Я не чув, щоб на Захар-Беркут, в Славську будувалися вітряки. Я впевнений, що там не дозволять, тому що там планується будуватися курорт, лижний курорт. Але я перепрошую. А я рахую, що, так само я рахую, що 15 вітряків на частині нашій, яка належить Воловецькому району, не спотворить, а навпаки прикрасить. І ми з тобою в цьому питанні не маємо згоди. Давайте. Тому я би попросив залишитися в Міжгірський район Міжгірським районом. Парапланеристи хай собі літають, де хочуть, між нашими вітряками хай навчаться, а на вашим районом хай літають, як хочуть, без питань. А дайте нам просто, Василь Васильович, ну чому ти не хочеш мене чути? Дайте Воловецькому району жити як Воловецькому району. Чому ви нас вчите? Нічого. Чомусь? Ну як ні? Ну ви ж тільки що кажете, що ви не навчилися заробляти. Ти нам говориш заробляти. Про законність. Приходьте, ти думаєш, що я не переживаю про законність? Пане Василю і пане Олександре, питання щодо законності. Ну. Прошу, коротенько, тому що час нашого ефіру спливає. Тому... Ну, факт, я... Ну так було, пан Луї, як я сказав, чи не було? Так було, як я сказав, як приходив інвестор.
Я думаю, что есть много деталей, которые можно обсуждать, но я думаю, что здесь главное не в этом, потому что вопрос то, что какая земля в каком районе, да, и что вы спорите насчет там границы района. Ну, я понимаю, что оно было и так далее, но мы смотрим карту и как-то, и там район такой, карта, вы хотите переделать, хорошо, но это не важно. То, что важно, это когда мы видели, что это вопрос спорный, да. И мы, что мы сказали? Мы говорим, вот эта часть, которая спорна, пока оставим, чтобы как раз можно было бы спокойно к этому подойти, и отставили, да? И это значит, что тогда, ну, насколько я помню, что те вершины, которые для парапланериста были нужны, они вообще, мы сейчас сказали, мы их не начинаем сейчас даже, да? Мы делим вот это ОВД по поводу части, которая только с той стороны, которая как раз не имеет вот эти все признаки споров, потому что нам это не нужно, если тем более есть возможности вдруг, чуть дальше. И это значит тоже для нас, что то, что самый лучший для производства электроэнергии, ну, самый лучший ветер, он был как раз там. И мы от него как, пока отказываем, говорим, хотим это делать, типа, ну, просто найти компромисс для всех, да, и поэтому я надеялся, что вы встретились и сказали, вот, как раз вы нас услышали, и давайте смотрим конструктивно, как мы можем что-то делать вместе. Тем более, что примерно, хотя, может быть, у вас есть, конечно, другая точка зрения, но воровцы говорят, что примерно дороги – это тоже плюс для туризма. Да? Услышали еще недавно, что будут вот эти 244, которые будут ездить по Ланине, и там, конечно, это будет другая история, чем если мы сделаем нормальные дороги и так далее. То есть, мы стараемся делать что-то совместное. Мы сразу сказали, здесь это спорно, давайте останавливаемся, поговорим. Думал приехать здесь, поговорить. Сейчас, сейчас, наверное, начали это, но то есть мы старались прислушиваться. Я понимаю, что был чуть-чуть подход, как сначала на этапе девелопмента, стараясь сделать как можно быстрее, потому что надо всегда с чем-то начинать. Но с другой стороны, вот пересмотри на этот вопрос после того, как был действительно вот такой дискуссионный как фон, да, думали, не идем ни на провокации, стараемся видеть, что можно делать, чтобы уже начинать, чтобы люди уже могли бы посмотреть, как оно есть, иметь свое личное видение. Предлагали даже ехать там в Старый Самбир, потому что в Старом Самборе тоже были много дискуссий, люди тоже перекрыли дороги, а сейчас они довольны, поэтому... Хто відпочиває в Старому Самборі? Це туристична зона? Тут туристична зона. Ну я не їздив, я вже ті не був у Старому Самборі. З моїх знайомих ніхто. Поэтому... У нас це рекреація, ви розумієте, це туризм, це краса. Да. І поэтому відступили від того хребета, який вам... Ну, 3 кілометри наша, наші вітряки починаються 3 кілометри від кордону з Пилипцем. Ні, так ви так не беріть кордон з Пилипцем. У вас і до гори 3 кілометри, а у нас Пилипець зразу під цими вітряками. Ви так не ви території, ну як неправду, ви зараз говорите обоє неправду. Тому що ми розташовуємо, ми розташовано не то, що на кордоні, а в межах, нормальних межах територіальної одиниці, яка називається Воловецька селищна рада. Можна я відповім? І це, чекайте, я ще закінчу. Можна ти відповіш, зараз відповіш. Значить, що таке наш хребет? Андрій, я просто знаю, що ти насправді думаєш і що ти насправді пишеш. І тому дозволь мені до тебе відноситися так, як ти заслужив. Що таке Боржавські полонини? Це 40 тисяч гектарів земель, які займають територію Воловецького, Міжирського, Свалявського, Іршавського та Хуського районів. Тепер що таке у нас Темнатик і Настій? Це самий початок Боржавських полонин. Самий початок. Це північно-західний пардон, кордон Боржавської полонини. Потім іде річка Вича і на Сваляву вона тече. Розумієте? Це самий початок, самий краєчок. Ці всі Боржавські полонини простягаються на 5 районів. Люди добрі. Все, можна я вже відповім? Зараз відповіш. Ми зараз фактично, робимо родзинку. Я рахую. Хай вони собі рахують, що хочуть, а в нас на території району є ще й Пікуй, є Остра, є Вербяжський перевал, є Латірський перевал, є Бескидський перевал, є все, що хочете. Крім того, у нас йдуть газопроводи, чого нема в Міжирі, нафтопроводи, чого нема в Міжирі. У нас є все погане і в нас є все класне. Якщо ми зараз поставимо вітряки, це буде об'єднання всього поганого і всього класного. Пане Андрію, прошу. Олександр каже про газопровід. Я ж кажу, от я вже в них газопровід і нема туризму, там, де є це
газопровід. Ви побудуєте там ще вітряки, і не буде вже далі там туризму. Повторяю, давайте, де є промислова база, там ніколи не буде туризму. Ні, і ще насчет Швейцарії, Австрії. Там, де у них є рекреація, туризм, там немає вітряків. В інших місцях є. Значить, дивіться, давайте пройдемося все-таки по порядку. По-перше, вітростанція – це промислова зона. Ми говоримо про вітряки, ми забуваємо говорити про два розподільчих пункти. І дві підстанції, три розподільчі пункти. Це великі трансформаторні підстанції, значить одна буде розміщена розміром 90-90 метрів згідно ДПТ на вершині гори Великий Верх. 9000. Друга буде, давай вже 9 км, друга буде 9 розміщена км на вершині голові Темнатик. Наступне, про що не говорить інвестор. Документи. Це лінія електропередач. Лінія електропередач 110 кВт від вершини, від підстанції на вершині голови Великий Верх до ремонтно-експлуатаційної бази, до метостанції. Це і відстань вона буде займати 12 кілометрів, так? 110 кВт лінія. Значить, дивіться, у мене тут є правила експлуатації ліній повітряних електропередач, де чітко визначені охоронні зони. Значить, охоронна зона такої лінії, вона є 20 метрів в кожну сторону. Там чітко написано, що під лініями електропередач неможливі великі скупчення людей, зупинка транспорту, проведення спортивних заходів і так далі. Значить, це брехня, ну наша бреш. Хто вам сказав, що у нас іменно вітряні лінії? Там, де це написано в детальному плані території, які у мене тут є з собою, і я вам можу цю сторінку показати. Я вам можу точно сказати, я не тільки обіцяти, а потім доказати, що у нас йде проєктування іменно тільки підземні кабеля. Ваш детальний план території говорить 12 тисяч метрів. Але ви його малювали. Це з ваш на запит присланий компанії «Атлас Алгат». Детальний план території – це документ, який діє район, не діє ми. Да? Оно ділося, район його проголосував, так? Коротше, ти недобре маєш інформацію. І... Тобто повітряну лінію 110. Чому у вас в заявці на ОВД, на планову діяльність, яка появилась кілька днів тому, написана лінія електропередач повітряна? Я не думаю, що там іменно. У мене є з собою цей документ, я можу вам показати. Але якщо це так, це абсолютно ошибка, тому що я вам можу сказати, що по поводу проєктування, за це я можу відповідати, да, що у нас йдуть виключно кабельні лінії. 110 кВт 110, по кабелю? Да, по кабелю. 35 кВт – нема проблем. Ну, де 110 теж. Для чого тоді підстанція, повишаюча 35-110? То з неї буде кабель йти на Темнатик? Тобто всі вітряки з'єднані кабелем 35 кВт, є підстанція на вершині Великого Верху 110 кВт, і ви 110 кВт, 12 км підстанцію 220-750 ведете кабелем? Да. Кабель золотий 110 кВт. Він золотий. Так тому і хочемо ближче. Ви ошибаєтесь, вопрос здесь, що якщо нам треба робити, ну, крім вопросу, то... Перший вопрос – це те, що… Тобто, давайте закінчимо. Лінії електропередач 110 кВт з Високого Верху до Темнатика і Воловець не буде. Не буде, повітряної. Повітряної не буде. Повітряної не буде. Тобто, в ДПТ вказана помилка. Знаєте, вопрос іменно в розговорі і в розвитті речей, ми улучшаємо ситуацію. Ви голосували за цей документ, правда, Олександр? Я ні. Це селищна рада голосувала. Селищна рада голосувала. Так, і тут багато технічних… Характеристики. Ну, я пропоную передати цей документ Павлику. Це ж їхній документ. Це проще. Це хай собі залишити. Я надіюсь, що навіть якщо є інші речі, і можете я сказати, ви мені говорите якісь речі, да, дійсно є так, і ви будете говорити, що це неправильно, можете їх учтемо. І в цьому є розговор. Тобто, вопрос здесь, ми не здесь, щоб просто сказати це так і все, іначе ми ходимо. Давайте вже мало часу, підемо далі. Об'єкти природно-заповідного фонду. Значить, ви сказали, що ми були у Львові, що у мене тут навіть стаття, що кожен парапланерист заробляє 2,5 мільйони гривень. Ви плутаєте спорт парапланерний і тандемний польот. Значить, у нас є кілька парапланеристів, місцевих жителів, які надають послуги польотів на тандемі. Парапланерист Андрій Когут за своє життя, все моє 35 років, я виконав на Боржаві на параплані тандемі двохмісному 4 польоти. В серпні 2015 року, коли фірма Sky Country надала мені тандем, а я з своїми учнями літав, щоб не було страшно їм, мені, щоб навчитися літати на тандемі. На тандемі я літаю у Львові. Наступне. Полонина Боржава. Чотири рази. Маленько підсунешся чуть-чуть і будеш літати. Оцих ваша стаття, де ви написали, що я заробляю 2,5 мільйона. Я нічого взагалі не пишу. Значить, їдемо далі. Природно-заповідний фонд. Так. Смарагдова мережа, Баренська Конвенція. Де природно-заповідний фонд? Я знаю, Полонина, за ці природно-заповідні фонди з грудня 2017 на території Воловецького району, їх там немає. Є у нас природно-заповідний фонд, це Шипот, водоспад.
Ні, пане Олександр. Буде дочекатися висновків. Це ти там, я бачу, підготовився, але не туди, куди треба. Рада Європи, чи є для вас авторитетним органом? Так. Значить, прийнята Бернська конвенція. Комітет Бернського при Раді Європи. І значить, було поставлено в межах євроінтеграції України, нам було поставлено завдання збільшення запровадження смарагдової мережі. Значить, полонина буржава 16-го року була прийнята в тіньовий список, 17-го року повноправний цей. Зараз, от буквально вчора був семінар в Києві по смарагдовій мережі, там піднімалося питання буржави. Ну, так якщо коротко казати, люди в шоці. І ми написали скаргу в Бернську конвенцію з проханням розглянути, вплинути на Раду Європи, щоб Рада Європи вплинула на наших урядовців, тому що це Високогір'я Карпат. І взагалі питання містобудівної діяльності Високогір'я Карпат, наскільки я пам'ятаю, вирішується на рівні Кабінету міністрів України, а не районних рад. Пане Андрію, і смарагдова мережа. Тобто, ви сказали, що ми спорили у Львові, ви нам пообіцяли забрати, хоча ми в кадастрі ці ділянки далі бачимо, що ви там не будуєте, щоб ми відстали. Я поясню, звідки будується наша позиція. Коли ми знали про цю державу, ми вийшли на юристів і вийшли на природоохоронців. Коли почався діалог з природоохоронцями, вони нам пояснили, хлопці, чи один вітряк, чи 47, якщо є смарагдова мережа, є шкода природі, їх там не повинно бути. І також ви питали, в чиїх руках парапланеристи є... Коли зробили клоаку із нашої боржавської полонини, де ти був, чоловіче? Коли значить, ми почали працювати над собою, щоб в нас з'явилися якісь кошти і будівництво, не чекайте криком. Я можу також спокійно говорити, але ти тоді мовчи. Бо я інакше тебе не перекричу. Пане розумієш? Олександр, як тільки ми почали нас. Жити своїм умом, нарисувався ти. Відразу і значить, з усіма цими апокаліпсами, і з усіма проблемами, які зараз... Смарагдова мережа і я одним словом все. Слухай, я пропоную занести в Червону книгу, як виникаючий вид, мешканців Воловецького району. Ми вмираємо. З такими керівниками вмруть дуже швидко. Пане Андрію, пане Олександре, я пропоную на цьому дискусії припиняти, тому що у нас ефірний час вичерпався. Дуже шкода, мені нічого не встигли сказати. Дуже шкода, звичайно, що ми не встигли, але ми так можемо говорити дуже довго. У мене було багато всього сказати. Поэтому есть процесс, который называется УВД, и это будет обсуждаться. Мы не избежаем то, что вы говорили, что да, мы не отдали назад вот эти участки, которые в аренде. Это правда. Ну, мы можем на слово поверить, что там стройки нет. Нет. ОВД задекларировано только на ту часть, о которой мы говорили, и без него мы не можем ничего строить. Поэтому это документально уже фиксировано, какая часть мы просим именно на анализ по ОВД, угу. Да, и только та часть будет возможно строить. Поэтому вот это реальный факт. Процедура ОВД не выключает порушение закона. От у мене є тут на вас папочка, зараз працює є така організація «Екологія, право людини», інші, які зараз збирають правопорушення саме екологічного законодавства. Інша група юристів працює по порушенню процедури відведення землі. Зараз йде якраз час, коли ми робимо заявлення і є збір типу, коментарів. Да? Я уверен, що вони це зроблять. Питання до вас всіх на завершення. Пане Андрію, питання до вас всіх. Чи є вже, я прошу вас відповісти одним словом, так чи ні? Чи є вже погоджені всі міжнародні процедури, в тому числі екологічні, економічні, чи всі? Пане Олександре, є? Пане Луїк? Нарушення? Процедури є вже погоджені. Всі висновки є, які дозволяють починати ці роботи. Чи все в процесі? Без ОВД ми не можемо нічого строїти. Пане Василь, є? Пане Андрію? Не тільки без ОВД, а й через порушення законодавства теж не можна будувати. І питання на завершення. ОВД не є визначальним фактором. Пане Андрію, будь ласка, я вас дуже прошу. Тому що ми вже наш ефірний час перейшли більше, як на 10 хвилин. Я вас прошу ще відповісти на таке питання. Чи готові ви дійти якоїсь спільної думки в цьому питанні? Одним-двома словами. Пане Василь. Так думаю, що з районною радою погодяться, просто в іншому місці. І саме не там. Пане Луїк. Мы уже как-то делали шаг, ну, чтобы отойти от спорных земель, территорий. Сейчас, как сказать, если мы будем просто в другом районе, и я не говорю типа за 10 метров, а реально в другом районе, как-то это вопрос, который больше касается тот район, и мы стараемся сотрудничать с этим районом. Но с другой стороны, обязательно в процедуре ОВД будем стараться учесть по максимально все замечания всех. И это не мы будем решить, если не учли, либо не учли. Это процедура, которая ну, будет решать уже Министерство экологии, Управление экологии. То есть это уже питание набагато вищого рівня, пане Олександре. Так, а в нас вже дійшли згоди. Пане Андрію, що скажете? Ну,
Фірма «Атлас Енерджі» подала станцію в Сколівському районі. Як бачите, протестів немає ні від кого. Будь ласка, будуйте. А на полонині Боржави ніяких вітряків. Сподіваюся, що... Я так розумію, Львівська область – це взагалі дикий край. Власне, там ні туристів немає, ні людей немає. Вони всю Закарпаття. Пане Олександр, думати треба до того, як починати проєкт. Власне, на сам кінець, я думаю, що згоди поки що ми не дійшли, але є одне питання про те, що ви готові десь, я сподіваюся, говорити і насправді чути одне одного. Ну і на сам кінець. Ну, нехай буде в судах. Ми живемо в Україні. Ми живемо в правовій державі. Є курорт Плай, гірськолижний. Є Захар Беркут. Є Буковель. Ну, Свидовець, вроді, розвивається, планують. Є Драгобрат. Нема ніде вітряків там. Так само нема вітряків за кордоном там, де є курорт. В інших місцях, будь ласка, ми самі будемо вам допомагати це робити. Головець там, де газорозподільна станція. Хай там ще вітряків бахнуть собі тисячу. Ви зимні олімпіади іменно під вітрякам. І це, звісно, курорт, тому що не діються зимні олімпіади, де є курорт. Коли багато гір, як в Австрії, 50%, будь ласка. Олімпіади, ви говорите, дивіться, у нас є 8 високогірних полонин, всього 8. Всього 8 в Україні. І ми вже одну, причому вона сама ключова, бо вона найбільш доступна, ми її вже зимні забираємо. Там, а є багато ключів. Найбільша станція. Ми самі готові вітряки, піарити ваші проекти. Якщо ви треба підете з Боржави, якщо ви підете з Боржави, тому ми готові на громадських засадах вам допомагати. Ще раз говорити, що два місяці. Вони готові навіть вас піарити. Ми готові піарити вашу фірму, ваші проекти. Ви зараз і піарите нас по повній програмі. Ми захищаємо Боржави. Мене взагалі думка, що пан Андрій перший півгодини за вас виступав. Дивіться, Старий Самбір, прекрасна станція. Ваш проект по Сколі – красота. Це дійсно красота. І я як турист один раз чи два туди обов'язково піду. Суть навіть не в проблемі вітрової енергетики, і не в проблемі Атласу, і не в проблемі. Суть, що це саме полонина Боржави. Суть в тому, що треба дійти згоди і щоб все відбувалося закону, і громади насамперед мають вирішувати, що вони хочуть. Потисніть на сам кінець один одному руки. А ми я сподіваюся. Нашим глядачам я дякую за увагу. Тримайтеся, все буде добре. Полеміка має бути.